Спрощення бюрократичних процедур зробить Україну більш привабливою для міжнародного транзиту та покращить торгівлю та логістику. Такої думки дійшли експерти на 9-му міжнародному семінарі, який організувала Європейська економічна комісія ООН. Сьогодні плохая комунікація і взаємодія центральних органів виконавчої влади. Не всі документи реалізовані в електронній формі. Тому наша задача сьогодні на семінарі якраз определити рівень готовності і видати рекомендації правительству України. Максимально треба усувати людський фактор і відходити від паперових документів. Ну, це превентивний захід від корупції і зменшення накладних видатків для перевізників, експортерів, логістів, ну, тобто інтегрувати транспортні документи залізниці, портів, морських перевізників та автомобільних перевізників в таку, якби, от на базі факту ООН, таку, якби, електронну платформу. Головне завдання у сфері автотранспорту – капітальний ремонт та реконструкція автострад державного значення, а на залізничному транспорті необхідно ввести максимальну електрифікацію локомотивного складу. Це дасть змогу економити дизпаливо та покращить екологічну ситуацію в регіонах. Ми прийняли, ви знаєте, минулого року національну транспортну стратегію до 30-го року, і зараз ми розробили спільно з Єврокомісією план заходів, який передбачає не тільки реформи законодавства, але в тому числі і конкретні інфраструктурні проекти. Тобто, чому ми це робимо разом з європейцями? Тому що це дає можливість відразу шукати кошти, да, джерела. Средства изыскиваются на так называемом рынке доноров, и Министерство экономического развития и торговли будет проводить встречи и тендера через существующие инструменты. Проте зараз деякі світові партнери зайняли очікувальну позицію. Вони чекають змін в уряді України, щоб відновити переговорні процеси щодо фінансування транспортних проєктів. We'll be right back.